В Україну повертається літо. Наступного тижня синоптики обіцяють теплу і переважно суху погоду і під 30 градусів в окремих регіонах. Оксана, гарна можливість для короткої відпустки, хто ще не встиг. Ну, а наші політики відпочити встигли. І цього тижня під час відкриття сесії активно ділилися враженнями. Все-таки 45 днів без політики. І хто де був? Ну, от позафракційний Віктор Балога, наприклад, виклав ось таку фотографію. Чистить картоплю десь на дачі. Ну, не повіриш, оця фотографія зроблена в Гімалаях. Взагалі фантастичної краси фотографії він виклав на своїй сторінці в соцмережах. І природа неймовірна, і такі досить несподівані ракурси. Це, мабуть, місцеві непальські дівчата. Так, я думаю, місцеві дівчата. Взагалі Балога зізнався, що схуд до 70 кілограмів у цій подорожі в пошуках духовних істин. Ну, ти знаєш, досить незвичний маршрут, як для наших політиків. Так, незвичний. Все-таки, мені здається, вони більше люблять якісь комфортні номери на березі моря. Ось, до речі, Ляшко десь біля Барселони в Іспанії. Так це ж неподалік від Сен-Тропе, де відпочивав однопартієць Ляшка Сергій Рибалка на яхті. Ну, можна сказати, у колі родини. Так, ну, дівчата не непальські. Не непальські. А ось Андрій Антонищак з БПП побував на Кріті і потім написав, що ціни там практично українські. До речі, про ціни ми сьогодні далі поговоримо. Але ти знаєш, Оксана, от зараз наші політики досить неохоче показують фото зі свого відпочинку. Напевно, не хочуть дражнити виборців, але наш Володимир Соколов все-таки з'ясував, які магнітики, з яких країн з'явилися на холодильниках наших народних депутатів після канікул. Засмаглі та щасливі, з яким настроєм та якими враженнями народні обранці повернулися з літньої відпустки. Заклад там такий гарний, називається «Льовушка». Я і на рибалці встиг побувати. І в Італію, і во Францію. На яких морях та курортах відпочивали і чим харчувалися. Салати, м'ясо, там картопля. А також чого чекати від парламенту в новому політичному сезоні. Це буде позитивний старт. І радий вас бачити. Після майже двомісячних канікул Верховна Рада повернулася до роботи. У перший робочий день більшість нардепів вбралися як на парад, а дехто навіть змінив свій імідж. От, приміром, Ірина Луценко неначе помолодшала після того, як помітно схудла та трохи підкоригувала зовнішність. Святимошенко знову заплела косу, що одразу викликало масу запитань у депутатів. Невже скоро вибори? Вразила новим іміджем і Надія Савченко. У чорній сукні, що аж до підлоги, її порівнювали з черницею монастиря. А також у костюмі з краваткою, в якому не часто побачиш у Раді, вирізнявся Мустафа Найєм. Загалом атмосфера в парламенті була настільки святковою, що депутати навіть не приховували, де і як відпочивали. Відпочивав аж на двох морях. Олександр Бригинець у захваті від літньої відпустки. Каже, засмагав між Бердянськом і Маріуполем, фактично у зоні АТО. І хоча до бази відпочинку довелось добиратися пішки, ціни там йому дуже сподобалися. Основна маса – це 100-200 гривень, 300 гривень на добу. Тобто це взагалі не можна порівняти ні з яким відпочинком ніде. Незабутнім назвав свій відпочинок і Михайло Гаврилюк. Їхав у Затоку. Одеська область, туди їхав з дружиною, з дитиною. Там гарно є таке, заклад там такий є гарний, називається «Льовушка». Тому «Льовушки» дуже гарно відпочив. А от Віктор Чумак про свої літні маршрути повідомляв фактам тижня прямо під час відпустки. Як відповідальний політик я завжди тримаю своє слово. Я вам сказав, що буду в Моршині. Був. Я вам присилав навіть сюжети з Моршина. Я сказав, що буду на Дністрі. Був. Буду в Грузії. Ну, в Грузії в мене там вийшло дуже мало, тиждень цього, але був у Грузії. Санаторій у Моршині, де 2 тижні лікувався політик, для простих смертних, стверджує Чумак. І навіть розповів, чим його там годували. З голоду не помреш точно. А якщо ти привик їсти там чорну чи червону ікру, то там її не давали, це точно. Але салати, м'ясо, там картопля, макарони, все, що хочеш буде. На славу вдалася відпустка і у батька 3 дітей Олександра Третьякова. Каже, для нього це ще не єдина можливість провести час із родиною. А тому відірвався по повній. Відпочив добре. Был в Киеве, был и за границей. Я детей возил и в Италию, и во Францию, и на Кипр. Много ездил. Имею полное право, согласно своей декларации, которую НАЗК проверила, и дальше по тексту. Борислав Береза цим літом теж встиг побувати всюди. І на морському узбережжі Хорватії, і в горах, і навіть з дружиною в Києві покататися на велосипедах. Але все одно, каже, не відпочив. Так сложилося, що вийшло більше роботи, ніж відпочивати. Ну, были моменты, когда я вырывался. Я и на рыбалке успел побывать, и поездили просто с семьей, и покатали. То есть, как бы, ну, отдохнули. Натомість Вадиму Рабіновичу відпочити і взагалі не пощастило. Скориставшись запрошенням друзів, полетів до Туреччини. Але навіть помочити ноги в Егейському морі не встиг. Завадив землетрус. Съездил, там потрусило немножко, я сразу уехал. Там 6 баллов землетрясения в день, когда я приехал. Думаю, даже при всей ситуации здесь спокойнее. Не повезло під час літньої відпустки і Дмитру Добродомову. Щойно прилетів у Барселону, як там стався теракт. Я дуже хотів, я взагалі люблю мандрувати. Барселона у мене давно вже стояло містом таке для відвідин взагалі. Шикарне місце, ну, на жаль, там якраз чийся стався теракт, це, відповідно, змазало. А от Олег Ляшко через теракт так і не побачив Барселону. Хоча, як видно на цих кадрах, сильно не сумував. В Іспанії і без Барселони є на що подивитися. Та й позасмагати разом з родиною на узбережжі Середземного моря теж непогано. Це була досить не характерна для мене відпустка. Сергій Лещенко свою відпустку провів в Італії. Але запевняє, не на курортах, а на гастролях нареченої. Вони були за тиждень 5 виступів. Тобто це надзвичайно насичений графік. І ми фактично не могли навіть там, моря не бачили за великим кликом, але там ми були в 4 регіонах Італії, які там на півдні, на Сицилії, але це були виступи. Тобто ми, наприклад, прилітаємо на Сицилію, вже сіло сонце. Вночі виступ, а зранку ми сідаємо в автобус і їдемо в аеропорт. Максим Бурбак майже всю відпустку був в Україні, на рідній Буковині. І лише ненадовго, як зізнався, зміг вирватися за кордон. Був і у наших сусідів, у Румунії, Болгарії з родиною. Сіли на автівку та поїхали подивитися. Але більшість свого часу провів на своєму 204-му виборчому окрузі. Вважаю, що найкращий відпочинок – це зміна роду фізичної праці. Натомість Максиму Полякову, який фігурує в бурштиновій справі, навіть похвалитися нічим. Каже, для поїздки на море зміг викроїти лише 1 день. Ви знаєте, у мене зараз хороший відпочинок на допросах. Душевний. 1 день позагорав, як нормальний чоловік. Я думаю, це теж неплохо. Але непогано, як з'ясувалося, відпочивали нардепи не лише під час літніх канікул. За інформацією комітету виборців, 55 слуг народу брали відпустки навіть під час роботи сесії, коли мали працювати у комітетах та з виборцями. Тобто 55 депутатів відпочили ще до того, як відпочинок мав би офіційно розпочатись. Але є також 3 народних депутатів – Владислав Бухарів із ВО «Батьківщина», Михайло Ланьо із «Відродження» та позафракційний Володимир Парасюк, які брали відпустки під час пленарних засідань Верховної Ради. Тим часом, поки нардепи відпочивали, у Раді сталися зміни. У парламентському буфеті суттєво ціни зросли. А в кулуарах з'явилася оновлена експозиція з українським прапором. З мармуровим оздобленням замість дерев'яного. На реставрацію витратили 1 300 000 гривень. А також за 200 000 замінили килими у фойє. Ну, коври застелили, прапор правильно, з килимами. З одної сторони якось затишно, з іншої, мені здається, не на часі трошки. Мені все одно. Ми ж не за килими прийшли сюди. Не зміг оцінити нові килими навіть міністр фінансів Олександр Данилюк, здивувавшись, на що ж пішли бюджетні гроші. Ой, знаєте, я так рідко дивлюся під ноги, і, до речі, тут дуже рідко буваю. Щось помінялося? Колір? Нові килими. Чесно, я взагалі не люблю килими. От просто не люблю ні старі, ні нові. Це не мій стиль. Я вважаю, що тут і камінь непоганий, його просто було зберегти. Прем'єр, телефонуй, вибачте, будь ласка. Дякую, та щасливо. Натомість дуже сподобалось оновлення Ради фігуранту бурштинової справи нардепу Бориславу Розенблату. Ну, якщо ті коври були вже старими, то, в принципі, ну, можна було замінити. Але це не впливає на роботу Верховної Ради України. Подобається? Подобається. У новому політичному сезоні нардепи нам обіцяють багато сюрпризів. Від непопулярних реформ до битви за бюджет. Я чекаю від цього сезону тільки перемоги. Нічого не чекаю. Ожидаю нових виборів. Це їм не вдасться. Коли залишається вже там менше 2 років до президентських виборів, вже спокійствия не буде. Та як би там не було, але Рада швидко включилась в роботу. І вже у перший день навіть змогла ухвалити освітню реформу. Володимир Соколов, «Факти тижня».